Обізнаність про сучасні трубопровідні системи, що використовуються в межах будинків та приміщень серед інсталяторів та кінцевих споживачів, достатньо висока. Всі знають, що таке поліпропіленове з'єднання, труба для теплої підлоги, ПЄРТ. А от системи теплотрас, що подають тепло, холод та воду до будівель, знаходяться в сірій зоні. Тому сьогодні поговоримо саме про системи сучасних попередньо ізольованих труб. Раніше в Україні для прокладання інженерних мереж водопостачання опалення використовувалися лише металеві труби, так як це був єдиний, майже безальтернативний варіант. Але ці труби мають безліч вад, велику вагу та розміри, що ускладнювало їх транспортування та укладання, складне з'єднання шляхом зварювання, слабка та ненадійна теплоізоляція. Вона ж зазвичай в більшості випадків була на трубах, однак з часом руйнувалась і тепловтрати теплотрас збільшувалися в рази. Зростання брудом і мікроорганізмами та зменшення внутрішнього перерізу труби з часом. Проте зараз є більш сучасний продукт – попередньо ізольовані пластикові труби. Попередньо ізольована труба – це готовий до монтажу продукт. Це конструкція із декількох елементів. Основна, звичайно ж, труба, але не сталева, а поліетиленова або труба із зшитого поліетилену. Вона може бути одна або ж декілька, наприклад, 4. Існують навіть рішення для прилеглих будівель або теплових насосів, де в одному кожуці можна прокласти і робочі труби, і силові, та інформаційні кабелі. Зовнішньою оболонкою виступає гофрований кожух із поліетилену високої щільності ПЄЖД. Вона захищає робочі труби від механічних пошкоджень та навантажень, тому може прокладатися під дорогами та може витримувати до 60 тонн навантаження. Простір між зовнішньою оболонкою та трубами заповнюється теплоізоляцією. Завдяки гнучкості такі труби поставляються в бухтах, тому їх зручно транспортувати та укладати, що потребує мінімум з'єднань. Довжина бухт може досягати 240 метрів. Сьогодні на ринку типом теплоізоляції з найменшими тепловтратами, що використовується для створення попередньо ізольованих труб, вважається ізоляція ВІП або по-іншому екранно-вакуумна теплоізоляція. По суті, це сендвіч-панель, в якій середній шар створюється із діоксиду кремнію та обгортається гібридною алюмінієвою фольгою з видаленим повітрям. Цей ультрасучасний ізоляційний матеріал вже випробувано в дію різних галузях промисловості, таких як охорона здоров'я, автомобільна промисловість, побутова техніка, логістика тощо. Теплові мережі, системи опалення як приватного будинку, так і підприємств, транспортування питної води, гаряче водопостачання, холоде водопостачання, транспортування речовин в системах охолодження. Однією із основних переваг попередньоізольованих труб є зручність виконання з'єднань. По-перше, цих з'єднань мінімум, і в більшості випадків це або коліно, або розгалуження трійник, або перехідне металеве з'єднання – зварювання, фланець або різьба. Тип з'єднання залежить від типу основної труби. Для прикладу розглянемо асортимент попередньоізольованих труб Uponor EcoFlex. Основною може бути труба із зшитого поліетилену PEX-A. Для цього типу труби пропонується декілька варіантів з'єднувальних фітингів. Фітинги Uponor Vipex, фітинги Uponor Quick and Easy. Остання система нам добре відома із побутових систем опалення та водопостачання. Тип з'єднання аналогічний. Для створення з'єднання достатньо розширити трубу з фіксуючим полімерним кільцем спеціальним акумуляторним інструментом. Потім вставляєте фітинг, і труба PEX-A, що має розвинену молекулярну пам'ять, обтискає фітинг, створюючи надійне з'єднання без жодного гумового ущільнювача. Кільце виступає лише фіксатором на випадок надвисоких температур. Затискні фітинги Vipex – це спеціально розроблені фітинги для виконання з'єднань з поліетиленових труб великого діаметру в польових умовах лише за допомогою монтажних ключів. Система монтажу достатньо проста та не потребує спеціальних габаритних інструментів або обладнання. Корпус фітингів виготовляється з DR-латуні. Попередньо ізольовані труби легкі в транспортуванні та монтажу. Труби поставляються в бухтах довжиною до 240 метрів. Довжина та розмір бухти залежать від діаметру та кількості робочих труб в кожусі. В розрізі системи Uponor EcoFlex діаметр труб може бути від 25 до 125 мм. На відміну від сталевих труб, котрі монтуються відрізками, більшість поворотів та обводів можна створити без залучення фітингів, просто за рахунок гнучкості труби. Гнучкість також залежить від ізоляційного матеріалу всередині. Найкраща гнучкість у систем зі спіненим поліетиленом та з екранно-вакуумною ізоляцією. Це в рази зменшує трудомісткість монтажних робіт та кількість дорогих з'єднань. Труби в бухтах розкочуються навіть вручну, після чого опускаються траншеї на підготовлену основу.
Тому 2-3 людини може за один день прокласти мережу довжиною 1 км. Для прокладки тепломереж немає необхідності в широких траншеях, достатньо мінімальної глибини 0,5 метра і ширини 0,35 метра. Система опонор EcoFlex не потребує залізобетонних литків та використання спеціального обладнання під час укладання, що зменшує вартість монтажних робіт. Завдяки самокомпенсації при температурних розширеннях та гнучкості значно зменшується загальна кількість труб. При цьому не потрібно ні компенсаторів, ні нерухомих опор. І головна перевага – це відсутність будь-яких зварювальних робіт. Термін служби поліетиленових та труб із шитого поліетилену становить 50 років. А при правильній експлуатації вони можуть прослужити навіть довше. На відміну від попередньо ізольованих сталевих труб, термін служби яких становить 15-20 років. Майже кожен бачив, коли взимку на теплотрасами тане сніг. І так відбувається кожного року впродовж холодних місяців. Це відбувається через погану теплоізоляцію труб. Попередньо ізольовані труби Uponor EcoFlex не мають таких недоліків. Ізоляція виконана зі спіненого поліетилену з закритими порами з водопоглинанням не більше 1%. Втрати тепла труб Uponor EcoFlex мінімальні, на рівні 12-43 Вт на метр, що в 10-12 разів менше, ніж у сталевих труб. А якщо говорити про систему Uponor EcoFlex VIP, де в якості ізоляційного матеріалу використовується вакуумно-ізоляційна панель, його ефективність є ще вищою, оскільки вона є в 10 разів краща від спіненого поліетилену. Комбінація цих двох матеріалів в системі Uponor EcoFlex VIP дозволяє зменшити загальну товщину ізоляції, а відповідно і діаметр кожуху на 30%, та забезпечити ще кращу гнучкість системи при ще кращій енергоефективності. Крім стандартного прокладання, системи попередньо ізольованих труб Uponor EcoFlex можуть використовуватися і прокладатися на відкритих ділянках або в ґрунті на рівні промерзання. Це система Uponor EcoFlex Supra Plus. Всередині конструкції знаходиться саморегулюючий нагрівальний кабель, що захищає робочу трубу від замерзання. Наприклад, вона може використовуватися взимку при температурі аж до мінус 50 градусів для енергозабезпечення тимчасових споруд на будівельних майданчиках. На цьому все. Всім дякую. Побачимось!